Перша психологічна допомога під час війни. У медичному центрі «Первинка» стартував курс безкоштовних психологічних сесій. Медики і психологи навчають, як поводитися в кризовій ситуації, допомогти тому, хто поряд. Долучитися до серії тренінгів можуть усі охочі за попередньою реєстрацією. Зараз дуже багато переміщених осіб, і ми всі з ними спілкуємося, і тому дуже важливо не нашкодити, а саме надати таку першу психологічну допомогу. Ми пояснимо людям, що з ними відбувається, що це нормальні реакції на такі ненормальні стани. І також ми спробуємо навчитися навичкам подолання стресу, різним вправам і методам зниження рівня стресу саме в таких ситуаціях. За даними Міністерства охорони здоров'я, близько 15 мільйонів на сьогодні вже людей, які потребують першої психологічної допомоги. Це ми не говоримо про медичну сферу, безпосередньо про призначення ліків, що стосується це вже лікаря-психіатра. Потрапити можуть до нас всі бажаючі з попередній запис. Тому ми просимо за номером нашого контактного центру 068 037 09 90 записуватися, і ми повідомимо про можливість найближчої сесії. Плануємо на сьогодні це 2 сесії на тиждень, це понеділок та п'ятниця.